спокуса виникла раптово. І це було не схоже до того, що Джон відчував раніше, як він розвивав нові смаки. Потяг до тваринного м'яса. По суті, це не якесь лихо, якби не той маленький факт, що Джон був відданим веганом. Принаймні, відданою веганкою була його дружина, заради якої він змінив свою дієту. І хоча він ненавидів зміну дієти, він знав, що повинен прийняти участь в цьому, враховуючи всі його страхи, старіння, а також незначний серцевий напад декілька років тому. Але всі ці аспекти змінились з часом. І ось, зайшовши в інтернет, щоб знайти веганські рецепти, вона знайшла споріднену душу і здорових людей у спільноті. І невдовзі вони відвідували зібрання, тусили з іншими веганами на їх прекрасних фермах. І навіть іноді ходили на акції протесту. І знаєте що? Джон ненавидів кожну секунду цього. Він відчував, як ненависть зростає в ньому, поглинаючи його щодня. Доки він не став лише порожньою оболонкою. Але він ніколи не хотів завдати душевної чи фізичної болі своїй дружині. Він не хотів цього, хоча й ненавидів. Але на даний момент це все не мало значення. На даний момент Джону хотілося гамбургер. І зараз, вже на пенсії, вони з дружиною все робили разом. Він знав, що зможе це зробити, якщо все буде правильно. І хіба ви цього не знаєте? Але ця можливість з'явилась незабаром після того, як у нього почала тяга до м'яса. Його дружина перенесла великий інсульт. Через кілька днів після того, як вона повернулась додому з лікарні, Джон почав реалізувати свій план. Він купив гарну м'ясорубку, розрізав м'ясо на півкілограмові котлети, перекрутив його. Закінчивши, він пішов у спальню і захопився своєю роботою. Бургери були соковиті, свіжі, з кров'ю. Він їв їх дуже рідко, коли ще був справжнім м'ясоїдом. І щоб провчити свою хвору дружину, він вирішив вбити відразу двох зайців. І він пишався собою. Вона почала несамовито бормотіти, намагаючись відійти від Джона, але вона була слабка та хвора. «А тепер, Люба, чекай своєї черги», – грайливо сказав Джон. «Я зробив цей бургер з себе». Перш ніж помахати обрубком руки, який раніше був його лівою рукою, – сказав він.